Цього року Тетяна Гарцева відвела доньку до першого класу в Костянтинівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів. За кілька тижнів школа на 14 днів перейшла на дистанційне навчання. Жінка говорить, для першачків це складно. У нас була проблема з англійським. У нас була проблема з англійською. Я вчила її давно. У житті я її не використовую, тому багато чого забула. Ось цим було важкувато. Для першого класу це не дуже зручно. Я то розумію, про що йдеться, але дитині це важко пояснити, і тому не завжди дитина розуміє те, що потрібно їй дізнатися. Опановувала дистанційне навчання і дев'ятикласниця Ірина Войтенкова. Через збої інтернету в селі не завжди мала змогу приєднатися до онлайн-уроку. Намагалася сама розбиратися. Якщо виникали питання, телефонувала вчительці. В школі ми більше сприймаємо на слух і більше запам'ятовуємо. Дома не так. Наприклад, коли в нас математика, ми зв'язуємося по відеозв'язку і там проводимо урок. А це вчителька математики Яна Конак. В Костянтинівській школі працює рік. Говорить, змусити дітей навчатися вдома набагато важче, ніж в школі. Та й рівень знань у дітей значно погіршився. Якщо я проводжу урок онлайн, то от в класі в мене 9-10 чоловіків, на уроці двоє-троє. Тому що всі інші або не можуть зареєструватися, у них немає змоги взагалі. Інші просто, можливо, не хочуть. Ми прийшли 1 вересня, так, після літніх канікул були пробіли, ми їх за цей місяць вже більш нагнали. Тут пройшло 2 тижні, знову вони приходять, вони вже не пам'ятають, як і в стовпчик множити, і все інше, тобто дуже знання погіршуються. Опановувала дистанційну форму навчання вчителька української мови та літератури Тетяна Бондаренко. Розповідає, переведення на дистанційне навчання у березні для всіх стало несподіванкою. Тоді ніхто не міг подумати, що це може затягнутись. Не очікували, що 1 вересня школа працюватиме у звичайному режимі, а через деякий час доведеться перейти на дистанційну форму навчання. 2 неділі ми працювали, ось сюди я записувала всі теми, всі завдання, які задаються, оцінки, які діткам давали. Наприклад, я старалася, якщо у нас, наприклад, ось українська мова у мене в 5 класі, то якщо, наприклад, у нас йшли теми омоніми, антоніми, пароніми, це, звичайно, легкі теми, якщо йде лексикологія, так? Можна пояснити в зумі діткам, можна пояснити кому через вайбер, телефон пояснити, а, наприклад, уже в календарному я собі пропускала ті теми, як, наприклад, усний докладний переказ, усний переказ і письмовий переказ. От у дистанційному, це, наприклад, трошечки складніше. Виконуюча обов'язки директорки школи Тетяна Олексієнко говорить, в селі є проблеми з інтернетом. Доводилося пояснювати матеріал телефоном. Завдання учні щоденно отримували у групі Viber. З її слів, це найоптимальніший варіант для їхніх умов. Адже не всі діти мають комп'ютер чи ноутбук. Більшість користуються мобільними телефонами. Так, дуже важко. Важко для вчителів. І для дітей, і для батьків, у кого, наприклад, 2-3, в нас є і по 4. Ну, 1 телефон. Якщо цей телефон ще й працює, то це добре. То ще щось може там. А так, посилаємо, дзвонимо по вайберу, посилаємо, телефон беремо, спілкуємося прямо з дітьми, розказуємо, розповідаємо. Так, ми навчаємося дистанційно, ну, є, звісно, у нас дуже багато таких, знаєте, нюансів. Інтернет. Буває так, що немає по дню, по 2, по 3 дні. Ну, як, ну, є телефони, в основному телефони у дітей, мало в кого там такий там комп'ютер чи ноутбук. Вчителі працюють індивідуально з кожним учнем. По можливості, навіть були такі випадки, коли в другому семестрі минулого навчального року був карантин, вчителі, це стосується більше сільської місцевості, знов-таки підкреслю, вчителі навіть в пакетах, в коробках до дверей доставляли завдання, діти виконували завдання і вони таким чином намагалися дітям допомогти. Направили листи органам місцевого самоврядування з тим, щоб вони відповідні заходи вжили щодо належного забезпечення інтернетом на їх територіях.
Костянтинівський сільський голова Антон Паєнтко вже отримав лист від управління освіти та готовий у разі виникнення проблем допомагати школі. Всі ці клопотання, які нам дають, звичайно, ми виділяємо і кошти, і плануємо якусь роботу разом з ними. Ну, в цьому у нас проблем взагалі ніколи не було, я думаю, ніколи не буде. В першу чергу зараз отримали лист, щоб допомогти засобами індивідуального захисту. І лист був такий, щоб в разі переходу в червону зону буде там дистанційне навчання, то ми по бюджету, там по заходам повинні допомагати. Ми готові, я тут не бачу ніякі проблеми, готові в тому, все, що треба допомагати, ми будемо допомагати. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.